найбагатші землі, найбільші, найдужніші, люди роботящі. Всі пруться до одного, а от ніяк не можемо пробити той страшний той щит і ту скину. Але вірю в Бога, що Господь Бог нам допоможе. І пісня. І пісня, пісня так, дякую вам. Дякую. Дуже раді, що ми приїхали сюди і приймаємо участь у ньому. Ми з молоду почали співати. Більше 30 років. Ну, відчувається цей голос, це єдинство у виконанні. Ми вже говорили, що якби багато людей було, було б цікавіше. І нам, і їм. Але тут всі ті люди, що розуміються, так що це дуже дорого. Ну і ідея сама дуже добра, так що, аби мало людей все рівно треба там. Ви настільки гарно співаєте, настільки відчуваєте те, що ви співали такий колектив, єдиний. Я вас вітаю, братію. Декілька слів розвернявся, вже моя нюда. Вітаємо, щастя, здоров'я, багато років життя, процвітати нашу Україну разом з Україною. Я дуже вдячний Надвірнянщині за те, що запрошує мене з Верховинського району до вас на Надвірнянщину. Ми сусіди, не ж такі близькі, але все ж таки близькі ми сусіди. Дуже гарний фестиваль, дуже файна тематика, така якраз вона потрібна Україні завжди, але в даний момент ну, надзвичайно, я думаю. Такі прекрасні колективи приїхають поспівати української пісні, не просто української пісні, а патріотичної української пісні. Прославляють наш героїзм нашого народу минулого століття, минулих часів. Ну і сьогодення також, на жаль, у нас війна відбувається. Я знайшов файних друзів у нас на Надвірнянщині, таких старших чоловіків, нафтовиків, які завжди підтримують мене, приходять послухати моїх пісень, пісень ваших гостей, всі, які приїхають з області. Я дуже вдячний, дуже приємно, і я буду старатися на кожне запрошення відгукуватися надвірнянцям приїхати. Дякую. Дуже дякую. Свято у вас, Дня міста, ну, все найкраще. Дякую. Всім. Я вас вітаю на Надвірні, ви надзвичайно виступили. Декілька слів надвірнянцям про ваш колектив і про фестиваль, загалом ваше враження. Дякую. Це наш колектив не в повному складі, ми хор маємо чоловічий і ми виїхали таким невеличким складом, квартетом. Раді бачити багато хорів чоловічих, тому що такі події згуртовують такі цікаві колективи. А чоловічі колективи зараз на вагу золота. Вітаю всім. Дякую. Ви керівник? Так. Представте, будь ласка. Ярослав Воротняк. Я бажаю вам успіху. Дякую. І вам, щоб організовувати такі гарні фестивалі. Дякую. Дякую дуже. Скрита камера вас знімає? Відкрита. То відкрита камера. Дай вам Бог здоров'я, що то відкрита камера. Ваші враження від фестивалю. Чи потрібні такі фестивалі? Так, звичайно. Дуже потрібно цей фестиваль. І ми то схвалюємо. Щоб тісні співати, переспівувати. Щоб їх чули, щоб молоді покоління слухалися і щоб підтримували нашу естафету. Аби не ходили по ріках, знали, а їздили десь трохи співати. Так, що наші, аби вчилися. Наші нащадки були не лише добрими воїнами, але ще й пісні писали, складали. І любили, щоб вони любили так само Україну, як любили наші нащадки. І щоб так само за неї боролися. Що їхніми кістками будували греблі й дамби, так як в нашій пісні. Тобто, що час важкий, ворог знову той самий, знову та сама мета – завоювати, знищити. Проте, щоб ми не ходили боком, а розуміли, що їм треба брати естафету і так само боротися, як боролися наші діди, прадіди, і щоб наша Україна в віках жила. Українською піснею можна виховати, правда? Так, звичайно. Москаль видів, що Україна не здається. Хоч війна йде, але так, що так має бути, має процвітати. Ми його піснями закидаємо, замість гранатів тих всіх, він сам пропаде звідти. Навіть кажуть, що пісня – то є душа народу. І якщо поки ця душа звучить, значить доти народ є, так що треба пісні підтримувати, передувати, щоб ніхто не зміг знищити ту душу, і буде український народ. Дякую, надзвичайний виступ, я вас вітаю. Надвірні. Вам дякую, Надвірні, що Надвірна організовує.
Знаєте, якщо б не було фестивалю, не було запиту на пісню, то ми б не зустрічалися, напевно, б не вчили ті пісні. А так, ви організовуєте, ми приїжджаємо, вчимося. І вам дякувати за те, що ви робите ті фестивалі, дай Бог, щоб вони ще були і були. Всього найкращого свята. Дякую, вас також. Отже, наш колектив – народний вокальний самодіяльний ансамбль «Народні джерела» Болехівського міського народного дому. Був утворений колектив 14 липня 1989 року. Нам у цьому році виповнилося 30 років. Перший керівник ансамблю був Ераст Мудрицький. Прекрасний музикант, прекрасний навчитель. Він підготував з нами дуже багато пісень. На жаль, він відійшов у засвіти. Ми його дуже шануємо, пам'ятаємо і продовжуємо його традиції. Ансамбль працює постійно, регулярно. Правда, йде зміна людей, тому що одні залишають бо вже по віку, дехто по сімейних обставинах, але всі люблять українську пісню, ті, що є, ходять на репетиції, і ми щомісяця даємо концерт у Моршинському палаці культури для відпочивальників. Там з ними є домовленість, і ми даємо щомісяця концерти. Пісні, гумор, дуети, ансамбль, ведучу маємо прекрасну Олександра Малендевич з Болехова, співачка і прекрасна наша ведуча. Ось такий наш колектив. А ви в Вижниці також здобули премію? Ми не були там. Ми здобули премію у Хусті. Позаминулого року ми були у Хусті, коли там проводився фестиваль. І ми серед 14, по-моєму, ансамблів завоювали третє місце. Байрак за це його завоював друге місце, а ми третє. Бо ми були там перший раз. Так, ми ще постійно концерти. Яворина, оцей фестиваль пісні в Долинському районі, ми щороку там виступаємо. Табори у Козаківці, Сукіль, ми виступаємо, старшинська школа оленів. У цьому році ми ось у неділю були у Сукілі теж на могилі повстанців, які загинули, там їх могила. Панахіда була, Служа Божа, і ми там теж співали патріотичні пісні, а ввечері концерт у Бубнищі у селі відразу. Так що у нас постійно у Витвіці, Витвицькій ОТГ, і річниця було їхнього утворення, і ще ми там теж співали. І у Герені, і у Тявчі, і під Цапове каміння у Церківні теж там брали участь у заходах їхніх урочистостях. Ну, словом, колектив активний. Нашому найстаршому учасникові 89 років зараз, 21 вересня. Його сьогодні немає, він не зміг приїхати, але він дуже хотів їхати. Просто ми боялися, як він по цих сходах буде підніматися. А наймолодшому? А наймолодшому? Хто у нас просто наймолодший? Михась наймолодший. Михась у нас Митришин, він з Моршина. Чудовий тенор, прекрасно співає, працює у Моршинському палаці культури, вистави, п'єси, хор, бо ми співаємо у Смирічці, там є народний ансамбль пісні і танцю «Смирічка». Ми там теж не співаємо. Так що чудові хлопці, активні. А ось 80-ка минула пану Кулієвичу. 82-й. Ну, вже 82-й іде, так. 82-й іде рік, так. У нас ще такий чек Богдан Йосипович є, йому теж минуло, але він трошки прихворів, його немає. І був у нас прекрасний тенор Стах, теж йому 82 зараз буде у грудні. Теж він залишив, не співає, прекрасний тенор, чудовий тенор. Уже по стану здоров'я і з різними обставинами він не співає. Ось такий колектив, репертуар у нас народні пісні, авторські пісні. Ну, розумієте, стараємося брати пісні енергійні, бадьорі, які і нас заряджають, і людям дають на снагу. Дякую, вітаю. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Співає автор-виконавець Іван Потяк клубу села Бистрець Верховинського району «Бандерівка». Немов пташка крилом хтось торкнувся вікна, і забилось в тривозі серденько. Може, милий прийшов, стрибнулась вона, з лісу звістки не було давненько. Тихо скрипнули двері, немов тінь промайнула постать тата до рідної хати. Сплять в пітьмі, попестив по олівках, і тихо схлипнула сутінка мати. Діти сплять.
заклятью пітьмі, по пестию, по голівках, і тихо схлипнула в сутінках мати. Міцні руки стиснули в обіймах її, серце біль проштрикнув недаремно, і тривожні думки блиснули в голові. Це остання, це зустріч, напевно, ніжно поцілував і розчинився в пітьмі, а в душі незагоєна рана. У тривозі надії, чеканні й журбі, отак жила сім'я партизана. У тривозі надії, чеканні й журбі, отак жила сім'я партизана. Сон пройшов і немов грім, за селом десь над ранок різно зацокотів скоростріл. Жінка вибігла вмить у тривозі на ганок, вітер постріли в ліс підносив. Все затихло і здавалось, знов минула біда, та замить із прокльонами в двір. Увірвалася з криком московська орда, Андрівка, збирайся в Сибір. Увірвалася з криком московська орда, Андрівка, збирайся в Сибір. І зібрала з собою, що нести могла, за сльозами не бачила світа. Попрощалася з хатою і рідним селом, тихо плакали маленькі діти. І під конвоєм пішла, щоб напевно сюди не вернутися більше ніколи. А самотня хатина чекала завжди, бо й у неї бандерівська доля. Пройшла жінка селом, не стара ще та сива, повернула в покинуту хату. Вікна глибите скло, заболіла душа, важко буде самі проживати. Діти в світ розійшлись, а господар поліг, за Україну кровою воює. Не сумуй, помолись за загиблих бійців, ти зустрінешся з ними раніше. Пролітали роки, але пам'ять жива, і не було кого розпитати, де могили хрести, та чи були вони, чи було їх кому поховати. Важко жилося їй партизанській долі, а в душі незагоєна рана. У тривозі надії, чеканні журбі, так сьогодні живе Україна. У тривозі надії, чеканні журбі, отак жила завжди Україна. Авторська пісня «Вставайте». Хлопці, вставайте, годі вам спати, крикнула віччаї Україна мати. Ворог не спить, він спати не буде, пора би вже схаменутися, люди. Ворог не спить, він спати не буде, ворогу щастя і спокою нема, ворогу
тобою тема. Станьте ж гетьмани, Богдане Іване, стань же мій сину герою, Степане. Стрінці гайдамаки у Павло який, славу України зніміть на віки. Ми не спимо, тільки покличемо і ще раз помремо, і воскреснемо в душах нових поколінь. Тільки матусю ти встань із колін, тільки матусю ти встань із колін. Хай до перемоги твердим буде шлях. Тільки ти, найко, за них помолись, за тих, хто згинув і загине колись. Твоя молитва, дай мене увись, найко, Україна, за нас помолись, найко, Україна, за нас. Дякую. Чоловічий вокальний квартет будинку культури села Малий Рожин Косівського району. Керівник Ярослав Воротняк. Український кант «Через поле широке».
Пісня Української повстанської армії «Шли селом партизани». Шли селом партизани, по святій українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечима, і у кожного смуток і біль на душі. І у кожного зброя була за плечима, і у кожного смуток і біль на душі. Біль і смуток за всю Україну, і за спалені села, за зрубаний сад, за ту пісню, що чути колись солов'їну, але їм не було вже дороги назад. Дороги назад, бо дорога назад це не воля, та ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї, ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї, ми вірні сини. Синим потоком, чота за чотою, ідуть українські сини. Сини далекі від смутку, не близькі журбою, незламні і сірі вовки. Далекі від смутку, не близькі журбою, незламні і сірі вовки. Під Львовом ми били комуну завзято і били над рідним збручем. Підем і на Київ, підем на Карпати і з гордим свободи мечем. На нас посилає комуна армати, на нас посилає таки. Незламні ми сірі вовки. На сцену запрошую народний аматорський чоловічий хор «Діброва» будинку культури села Белилуя Снятинського району. Керівник, заслужений працівник культури України Дмитро Лисюк. Козацька молитва, слова і музика Василя Триліса. О Боже, Боже, зглянься на нас, дай же нам кращої долі. Боже, Боже, зглянься на нас, визволи нас із неволі. Боже, Боже, зглянься на нас, визволи нас. О Боже, Боже, зглянься на нас, здійми тяжкі кайдани.
війна були в краї. Ященка, вставай, козаче, Україна кличе. Вставай, козаче, молодий, сідлай коня, прийшла година. Нас кличе мати Україна, на нас чекає рідний край. Hey, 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 вставай!
горі, дамо собі спочить, як розірвемо всі кайдани. Той день, ми віримо, настане, нехай нас Бог благословить. Гей, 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 вставай, коня осідлай, за волю і честь козацькою, походом вирушай. Гей, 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 вставай, коня осідлай, за волю і честь козацькою, походом вирушай. Гей, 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 упав обробці Дмитра Лесюка. Йшли селом партизани. Чуй із лісом селом, чуй селом партизани, по своїй українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Ой, сумно було за свою Україну, за ті спальні села, за згублений сад, за ту пісню, що чули колись Соловіну, але їм вже не було дороги назад, бо дорога назад – це дорога неволю, та ховатися в лісі не будемо ми підемо.
Браво! Слава Україні! Здоров'я! Народний аматорський чоловічий вокальний ансамбль «Народні джерела» Болехівського міського народного дому. Керівник Ярослав Кіцул. Українська патріотична пісня «Вперед, побратими!» Українська народна пісня «Де ж наша слава?»
тюрми, збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки, збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки. Запрошую народний аматорський чоловічий вокальний квартет «Січ» будинку культури села Белилуя Снятинського району. Керівник Петро Остафійчук. Гей там на горі, Січ іде. Слова і музика Кирила Трильовського. Січ іде, гей малиновий стяг несе, гей малиновий наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, а позаду осаду, гей, твердий хлопець, як той мур, гей, твердий хлопець, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, отамане, батьку наш, гей, верний батьку перед нас, гей, верний батьку, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, наша Січ нам дорога, гей, як та мати Симона, гей, як та мати, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Пісня УПА в обробці Дмитра Лесюка. Ой, там у Лузі при долині. Є концерт, все у нас буде культура. Так, решта не буде. Ой, там у Лузі при долині червоні ручі зацвіли. Ой, там браття з Прикарпаття життя за волю віддали. Ой, там три браття з Прикарпаття життя за волю віддали. Їх було три, одні
криївці мали гранати пепешки. Вони не знали, що друг зрадив катам червоної Москви. Вони не знали, що друг зрадив катам червоної Москви. Кати Криївку оступили, кричать бандери руки вверх. Брати їм слава Україні, ми не здамося краще смерть. Брати їм слава Україні, ми не здамося краще смерть. Ні три брати поцілувались, ніхто пощади не благав. Почали рватися гранати, і скоро стріл заклекотав. Почали рватися гранати, і скоро стріл заклекотав. Прокляти зраднику навіщо, катам Криївку ти продав. Ти вліз найперший до Криївки, мертвих братів повитягав. Ти вліз найперший до Криївки, мертвих братів повитягав. Ой, там у лузі при долині та соловейко щебетав. Вже більш не рвалися гранати, і скоро стріл не клекотав. Вже більш не рвалися гранати, і скоро стріл не клекотав.